не було сказано, напевно, те, що майже всі програми, які реалізовуються фондом, кошти спрямовуються виключно у будівництво. Тобто на вторинний ринок кошти фонд не видає. Це мова йде тому, що держава, займаючись реалізацією державних житлових програм, стимулює будівництво. Це додаткова вигода для забудовників, які беруть участь у держпрограмі «Доступне житло». Водночас програма спрямована на допомогу потребуючим покращення житлових умов людям будь-якого віку. Найперше із можливостей – зекономити, купуючи житло, іпотечний кредит на придбання оселі терміном на 15 років та під 16% річних. І 13% із необхідних 16% за сім'ю щорічно сплачуватиме держава. Втім, такий варіант хоч і дає вигоду, та він під силу не всім. Перший внесок тут не менше 25% від загальної вартості житла. Інша річ, якщо необхідна сума у людини є. Із 1 квітня цього року вступив у дію іще один напрямок програми з назвою 30/70, коли сім'ї, яка купує квартиру, 30% від вартості відшкодують державними грішми. Люди, які мають бажання придбати житло, але мають, наприклад, недостатньо коштів, щоб придбати, це є 30% знижка. Можна так називати. Це є можливість людям, які проживають в житлі маленької площі, задуматися, як через цей механізм продати стару маленьку квартиру, а на ринок вторинний поки що дорожчий, ніж первинка, отримати від держави субвенцію 30% і купити нову квартиру, новому будинку за ті самі гроші, і ще здача лишиться, напевно, на ремонт. Бо якщо порахувати 1400 гривень на квадратному метрі, взяти квартиру площею 80 метрів, це, грубо кажемо, що держава оплачує майже 100 тисяч гривень. Також у держпрограмі «Доступне житло» уже працюють напрямки молодіжного кредитування та так званий «власний дім», спрямований на підтримку індивідуального будівництва у селах. Тож перед тим, як купувати чи зводити нову оселю, спершу радять дізнатись про можливості економії. Для цього слід звернутися за консультацією у Державний фонд сприяння молодіжному будівництву.